Привіт усім! Сьогодні ви на каналі Няньки від Олянки. І ми приготуємо пишний медовик. І для нього нам потрібно одна склянка борошна, три яйця, дві столові ложки крохмалю з гіркою, дві треті склянки цукру, одна друга склянки меду, сіль на кінчику ножа і одна чайна ложка соди. Для початку збиваємо яйце з цукром. Збиваємо до піни. Додаємо мед. Змішуємо борошно, соду, сіль і крохмаль. І тепер вкидаємо. Ось сюди. Додали частину і включаємо. Збили до однорідної маси і будемо пекти. Сьогодні ми будемо пекти у мультиварці. Заливаємо тісто. Закриваємо і ставимо на випічку. Якщо у вас немає мультиварки, можна пекти у духовці при температурі 180 градусів 30-40 хвилин. Наш медовик печеться. А ми тим часом будемо робити крем. Для нього нам потрібно 250 грам сметани, 125 грам цукру і щіпка ванілі або ванільного цукру. Кидаємо сметану. Додаємо до сметани цукор і ванільгін. Або ванільний цукор. І все добре збиваємо. Ось до такої маси ми зробили наш крем. Так виріс наш медовик. Зараз мама його вийме, він охолоне і ми його розріжемо. Медовик готовий. Його висота 6 см. Пізніше він охолоне, ми його розріжемо і перемажемо нашим кремом. Ось такий високий і пишний медовик ми спекли. Ми порізали його на дві частини. Ще його можна порізати на ось такі чотири частинки. Перемазуємо наші коржики кремом. Ось такий
Тортик ми зробили, посипали його шоколадом і будемо смакувати. До нових зустрічей!